Чергова неспокійна ніч через чергову нічну атаку російських окупантів. Тривала вона від учора з 22-ї години і аж до 5-ї ранку сьогодні. Ворог змістив напрямок удару на схід. Загалом зафіксували пуски 17 ракет різних типів та 31 ударного дрону. Сили ППО знищили вночі 10 крилатих ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальні безпілотних літальних апарати. Атакували вночі столицю. Над Києвом усі ворожі цілі було знищено. Найбільше ж дісталося Дніпру. Після повітряних ударів виникла пожежа у приватному домоволодінні. Пошкоджені 2 будинки і авто. Горіли 2 приватних підприємства. Вогонь рятувальники приборкали. Понівечена заправка. Постраждав її працівник. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. З БПЛА росіяни атакували Марганецьку громаду. Минулося без жертв. Попередньо військові із ПВК «Схід» цієї ночі над областю збили 5 крилатих ракет та 6 шахедів. А вже сьогодні близько 11-ї росіяни знову вдарили по Дніпру. Рашистські виродки поцілили по медзакладу. Є постраждалі, написав начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Невдовзі з'явились відео з місця, куди влучили росіяни. З місця, де були люди. За останніми даними, внаслідок удару по поліклініці одна людина загинула та 23 поранених. 21 у стаціонарі, з них 3 важкі. Серед поранених 2 дітей – це хлопчики 3 та 6 років. Попередньо 4 людей зникли безвісти. Триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. А це Авдіївка на Донеччині. Тут росіяни влучили у ще одну так звану військову ціль – у житловий будинок. Попередньо обійшлося без жертв. Не спало цієї ночі в російському Краснодарі. Там пролунав вибух, найімовірніше, після удару безпілотника. Момент прильоту зафіксували відеокамери. Була спроба удару і по аеродрому біля населеного пункту Морозовськ, що у Ростовській області. Там військову авіабазу нібито атакував невідомий БПЛА. Заявили у Росії також, що з безпілотника скинули вибуховий пристрій на будівлю «Газпрому» у Білгородській області. Інцидент стався цієї ночі. Наразі відомо, що внаслідок атаки у будівлі вибиті вікна, пошкоджені фасад і покрівля. Постраждалих нібито немає. Прогриміли вночі вибухи в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Як повідомили місцеві телеграм-канали, детонувало кілька разів, а на місце вибухи виїжджали автомобілі швидкої допомоги. Є інформація, що в результаті нічного удару ЗСУ успішно вразили штаб одного з підрозділів окупантів у місті. Знищили ворожу установку С-300, втрати противника уточнюються. Завдали ЗСУ удару по росіянах і в тимчасово окупованому Донецьку. Одразу після цього на місце прибули окупанти та пропагандисти з російських ЗМІ. Під час запису інтерв'ю з місця події їм прилетіло знову. І ще про хороше. За минулу добу зусиллями ЗСУ ще 460 російських вояків стали хорошими. Загальні втрати окупантів з часу повномасштабного вторгнення вже більш як 205,5 тисяч солдатів. Також за минулу добу наші воїни знищили 1 ворожий танк, 3 бойових броньованих машини та аж 25 артилерійських систем. Окремо відзначу ще один збитий російський літак Су-25.